коли ми почали заходити всі на сайт о 11-й годині, це було очевидно просто, що сайт буде виснути з самого початку. Я особисто чекала 15 хвилин. Далі я зайшла на свій особистий кабінет. Там була якби посилання, де можна завантажити зошит і бланки А і Б для тестів і для твору. І тоді все розрахувала і писала.